Найбільша цінність держави – це людина. І незалежно від того, чоловік чи жінка, юнак чи дівчина, кожен, будучи особистістю і живучи у соціумі, має права і певні обов'язки. Саме про них 9 грудня говорили з дітьми у центральній дитячій книгозбірні. Символічний захід організували і провели у переддень Міжнародного дня прав дитини. Розпочали тематичну зустріч з юними гімназистами Сміли поезією Василя Семененка «Ти знаєш, що ти людина». Діти дізналися, що щастя дітей у переважній більшості залежить не лише від того, як про них турбується сім'я, а й від того, як про них турбується держава. Також важливо, чи дотримуються діти законів, чи поважають один одного, і чи є захищеними в рідній країні. Бібліотекар Юлія Близнюк показала школярам на прикладах історії, що саме недотримання законів і порушення прав інших людей найчастіше провокує війни. Довела до відома четвертокласників Юлія Близнюк інформацію про Декларацію прав людини та презентувала тематичну літературу, з якою школярі могли ознайомитися після закінчення заходу. Декларація прав людини для дітей і дорослих. Тут ви, звичайно, можете побачити, що таке, які має права дитина, а також не забувайте, будь ласка, що ви маєте не тільки права, а ще й обов'язки. Один перед одним та перед старшими. Ілюстрації, чудові розповіді і пояснення про те, що це таке бути громадянином України. Як важливо дотримуватися законів своєї держави, на які права мають також діти так у нашій країні, які символи нашої держави і головний гарант, так Конституція України, який гарантує нам захист. І дорослим, і дітям. Юлія Близнюк навела школярам сумну статистику, що свідчить саме про порушення прав дітей вже у наш час. На жаль, буває так, що навіть у наші дні діти дуже часто страждають від того, що порушуються їхні права. 300 мільйонів дітей у світі не можуть навчатися. Кожен рік від хронічних хвороб помирає 5 мільйонів дітей. Поширюється торгівля дітьми, використання дітей, від яких відмовляються батьки, для пересадки органів. В Україні 3/4 дітей з хронічними хворобами, а також з'явився новий тип дітей – діти-вбивці. Це діти, які залишилися без рідної домівки і живуть та харчуються, як заманеться. Основна маса з них не має освіти. Більшість з них вже роблять якісь порушення у законі. Гімназисти переглянули відео про те, що таке права дитини і чому вони такі цінні для нас. На зустріч з четвертокласниками та їх учителем Наталією Чмаренко запросили і начальника відділу організації надання безоплатної вторинної правової допомоги та роботи з її надавачами Смілянського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталію Мамонову. Вона розповіла про права дітей на життя, на громадянство, на захист від експлуатації, на освіту, медичне обслуговування, на рівність, на рідну мову та культуру, на власну думку, на інформацію, на дозвілля, на відпочинок, якісне харчування, допомогу держави тощо. Пані Наталія навіть повідомила дітям про їхнє право на ім'я. Ви маєте право на ім'я і громадянство. Тобто, якщо ви, наприклад, ви ще маленькі, вам батьки надали ім'я, при народженні вам також надають громадянство. Але вже коли ви досягнете 14 років, ви повинні знати, що якщо вам не подобається ваше ім'я, прізвище, ви маєте право його змінити. Правда, за згодою батьків, але ви маєте право змінити. Трошки пізніше, коли вам виповниться 16 років, ви маєте право самі це зробити. Ви маєте право не слухатися батьків. Ви можете це зробити самі. Відтак Наталія Мамонова зауважила, що діти мають не лише права, а й обов'язки. Найголовніший серед яких – не порушувати права інших. Окремо вона зупинилася на такому явищі, як булінг. Бувають випадки, коли може десь ви проходите по школі, ви бачите, що над кимось знущається, над кимось, це може бути і економічно, тобто забирають гроші, це може бути і просто словами ображає, знущається, це може навіть бути фізичне знущання, тобто бити штовханина. Тому велике прохання у нас, ми завжди закликаємо про те, що якщо ви це бачите, ні в кому випадку не долучатися. Ні в кому. Тому що якщо сьогодні ви долучаєтеся до цієї дії і сьогодні знущається над кимось, то невідомо, що буде завтра. Завтра можете ви стати тою ж особою, над якою це відбувається. По-друге, це те, що
Обов'язково, якщо ви побачили, якщо ви боїтеся самі, чи там, ну, може там старші учні, і ви боїтеся підійти до того, підійдіть до вашого вчителя. Саме перше, хто вам може допомогти, це ваш вчитель. Підійдіть, порадьтеся, поспілкуйтеся, хочіть, щоб була така ситуація. Вчитель вам допоможе. Якщо ви десь стісняєтеся вчителя, підійдіть до вашого психолога. Кожному школі є психологи. Під час заходу школярі мали можливість побувати на казковому імпровізованому судовому засіданні, де відповідачами були казкові герої, що порушили права Дюймовочки, Червоної шапочки, Попелюшки, Білосніжки, Зайчика тощо. Зустріч видалася надзвичайно цікавою і пізнавальною. На знак подяки гімназисти виконали пісню для гості та пообіцяли пам'ятати про свої права, не порушувати права інших, бути розумними і ретельно виконувати свої обов'язки.